Ось у чому полягає гра Путіна. 5 тез про ядерну зброю. Чому путінський блеф був і залишається блефом? Той факт, що Росія розпочала велику піар-кампанію у відповідь на давно назріле рішення адміністрації Байдена надати Україні дозвіл на використання поставлених США ракет великої дальності для обмежених атак у Росії, говорить мені ось про що. По-перше, Москва стурбована цим рішенням. Вона боїться, що її сили тепер будуть усе більш вразливими перед такими ударами. По-друге, Москва бачить слабкість і розкол Заходу і можливість скористатися цим. Вона бачить слабкість між командами Байдена і Трампа, навіть усередині республіканської партії, потенційно між США і Європою, а потім і всередині Європи, в останньому випадку з Німеччиною, яка все ще тягне час щодо надання німецьких ракет «Таурус» Україні. Колишній президент Росії Медведєв нині відомий своїми божевільними постами. Вранці 19 листопада запостив повідомлення, у якому зазначив, зокрема, утверджена нова версія основ політики в області ядерного сдерживання. Использование ракет Альянса подобным образом теперь можно квалифицировать как нападение стран блока на Россию. В этом случае возникает право нанести ответный удар оружием массового поражения по Киеву и основным объектам НАТО, где бы они ни находились. Россия не збирається застосовувати зброю масового знищення з низки причин. Ну, по-перше, застосування зброї масового знищення, особливо по об'єктах НАТО, може призвести до взаємного знищення, а сам Путін, схоже, цінує власне життя понад усе. Усі інші – це витратний матеріал. Сміливець. По-друге, Росія попереджала раніше, ще у 2022 році, про потенційне застосування зброї масового знищення. Але вирішила не робити цього, оскільки вона буде неефективною, принаймні тактична ядерна зброя на полі бою, і віддалить Росію як від друзів, так і від ворогів. Китай, зокрема, вважав би перше застосування зброї масового знищення надзвичайно шкідливим для своєї власної програми заспокоєння світових ринків. По-третє, Росія вже змінила свою ядерну доктрину, поширивши поняття «батьківщина» на окуповані території України. Але Україна вже використовувала ракети великої дальності, надані НАТО – «Шторм Шедо» і «Скалп» по цілях на цих територіях, зокрема в Криму. І не було жодної реакції з боку Росії у вигляді застосування зброї масового знищення або конкретних дій проти НАТО. Не на тлі загроз застосування зброї масового знищення НАТО, очевидно, попередило, що це спровокує потужний удар у відповідь по російських об'єктах в Україні. Воно має діяти так само і цього разу, принаймні поки Трамп не вступить на посаду. Путінський блеф. Він був і залишається блефом, бо Путін боїться втягнутися у конвенційну війну з НАТО, яку він, скоріше за все, програє буквально за декілька тижнів. По-четверте. Так само важко зрозуміти, чому дозвіл Сполучених Штатів на використання Україною ракет дальнього радіусу дії проти Росії є аж такою ескалацією. Україна вторглася у Курську область Росії, а та мало що зробила у відповідь. Тепер повідомляється, що Україна застосувала ракети дальнього радіусу дії, надані НАТО, у Курській області Росії. Тож, як ця ескалація виходить за межі початкового вторгнення? По-п'яте, Росія вдалася до ескалації проти України в останні місяці напередодні виборів у Сполучених Штатах та їхніх наслідків. Зверніть увагу на розгортання понад 10 тисяч північнокорейських військових у Курській області. Це типовий почерк Путіна – ескалація перед переговорами. Я бачу нинішню риторику навколо зброї масового знищення у подібному ключі. Але Путін припускає, що йому доведеться сісти і говорити про мир із Трампом у якийсь момент протягом наступних кількох місяців. Це буде важко, якщо не неможливо. Якщо Росія перейде до ескалації, застосувавши зброю масового знищення в Україні, і стане міжнародним вигнанцем навіть для таких країн, як Китай,
швидше за все Росія відповість більш асиметрично. Це, наприклад, перерізання підводного кабелю між Німеччиною і Фінляндією. От це якраз вписується в цей наратив. Нам слід очікувати більше подібних атак, але особливо по цілях у Європі, а не у Сполучених Штатах. Путін – це кривдник, який використовує слабкість. Зараз він бачить її у новій адміністрації Трампа. Трамп не повинен бути втягнутим в ігри Путіна. Трамп повинен викрити блеф Путіна. Ну, а я хочу нагадати, що ви не забули поставити вподобайку цьому відео і всім іншим відео, які ви передивляєтесь на нашому каналі. Хорошу чи погану, це, як завжди, виключно, друзі, на ваш розум. Проте я дуже хочу вірити, що на погані вподобайки ми не заслужили. Ну і якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.